Педагогічні, соціальні працівники та громадські активісти взяли участь у семінарі-тренінгу, який відбувся на базі М-формації, ставши частиною загальноєвропейської кампанії «No Hate Speech Movement», що перекладається як «Рух проти мови ненависті». Головними координаторами кампанії в нашій країні є Міністерство молоді та спорту та громадська організація «Асоціація КВН України». Основною метою є навчання. Навчання, як правильно діяти нам, як правильно діяти нашим дітям в умовах, коли проявляється жорстокість, коли проявляється насильство, як правильно заявляти про свої права і необхідність знати свої права. Загальноєвропейська кампанія діє у 47 країнах Європи. В Україні започаткована у 2013-му із метою протидії розпалювання ненависті у спілкуванні, інтернет-мережі, засобах масової інформації, шляхом надання молоді знань і навичок, необхідних для виявлення і протидії порушень прав людини. Це є міжнародна інформаційно-просвітницька акція «Рух проти ненависті. Регіональний рівень». І у нас присутні тренери, представники Чехії та Польщі, які мають досить великий досвід роботи із молоддю, досвід тренерської роботи із людьми, які працюють із молоддю. І сьогоднішній семінар безпосередньо – це передача знань тренерів із закордону нам, українцям. Серед міст Житомирщини Бердичів став першим місцем проведення акції. Наступними будуть Коростень, Новоград-Волинський і Житомир. Роман Маца, координатор кампанії «Рух проти мови ненависті» у Чехії, в нашому місті вперше. Та про Бердичів не тільки що чуток, каже. Полюбляють у нього на батьківщині, і він, зокрема, бердичівське пиво. Я чех, і чехи люблять пиво, так уже пробував раніше бердичівське пиво, ну, бердичіве. Перший раз. Сьогодні що хочете донести найбільше бердичівським освітянам і соціальним працівникам? Попробую донести якусь інформацію, яку можуть використовувати в свої там програми, якщо учоба і так далі, свої діяльності, і мотивувати їх, щоб не все закінчилося сьогоднішнім семінаром. Рух проти ненависті є дуже популярним у Польщі, проте такої державної підтримки, як в Україні, там немає, каже іще один координатор кампанії Ігор Висоцький. Він наголошує на створенні партнерських зв'язків серед фахівців молодіжної сфери. Аби показати значимість цієї роботи, пропонує майстер-класи та інше. А приїхав просто показати частину наших діянь. Теж просто будуть короткі фільмики. І то пунктове діяння. Приїхав показати частину нашої діяльності, то будуть короткі відеофрагменти, і то є відштовхною точкою нашої діяльності. Усі учасники семінару отримали відповідну літературу і наочний матеріал, серед яких посібник вправ закладинки із протидії мові ненависті. Мали можливість у невимушеній обстановці познайомитись і поспілкуватись один з одним, а ще отримати естетичну насолоду, оглянувши кращі роботи художника-карикатуриста із Житомира Василя Вознюка та познайомившись із фотороботами Леоніда Шевчука, котрий втілив ідеї про те, що справжня реальність – життя без ярликів.